так. Це друге відео про скаут 254. Проїхав він вже 11 годин. Працював, як працював, хвосту. Максимум там прицеп на нього чіпляв. Ну, в нього така біда случилася. Даже три. То, що з завода, ну, зараз покажу. Кажуть всі, ті, хто продають, що оця лампочка акумулятора, коли заводиш, вона моргає постійно. Вони кажуть, що це нормально, це у всіх так. Так, так ось, коротше, сьогодні зранку завів його, і отака лампочка масла почала моргати. Ну, що тут подумаєш, що мабуть, наверное, кирдик мотору. Перевірив масло, все в уровні. Дзвоню, ну не дзвоню, пишу менеджеру, така і така фігня. Він каже, ну, в понеділок, типу, сервісу там наберуть, там вишуть вам датчика, типу, поміняєте. Отут датчик стоїть, ось. Отут. От. От, кажу, скоріш за все, він. Ну, і з сервісу через годину мені дзвонять і кажуть, що там у вас трапилось? Я кажу, та 10 годин накатав трактор і лампочка масла почала моргати. Він каже, та це нормально, у нас нові приходять. Я кажу, так у мене що, старий чи що? 10 годин максимум накатав. Він такий, а, ну да, ну ладно. Ну тоді вам датчика вишлемо нового. І поміняти ж, типа, зможете. Я кажу, ну, типа, зможемо. Не каже там заводити, не заводити, давлення там механічним путем провірити. Фіолетово їм, коротше, взагалі нічого не кажуть. І яка така впевнена, що це датчик в них там наїбнувся, ну не знаю. Коротше, в ітогі я просто довго не думаючи купив манометр, ну перевіряти, підключився напряму, щоб розпонімати, що чи є давлення, чи нема. Давлення є, все-таки наїбнувся датчик. І третя поломка. Постійно оцей датчик бака, коротше, заправив повний бак. Ну, повний бак був. Викатав, мабуть, ну, 4 години. Один хер він постійно на повному баці показує. Теж кажу їм за це. Вони кажуть, ну, ви там, типу, скрити цю кришку і поплавок подергайте. Типу, він запрацює. Якщо ні, то датчика прийшлемо. Ну, така от херня. Отакий сервіс у них. От, ну, на сьогоднішній день, після 10 годин, чи запропонував би я якомусь знайомому цей трактор? Ну, вже питання. Не знаю. Чи да, чи ні, нема відповіді. Продовжуємо далі.